Перша Чорноморська безпекова конференція сьогодні триває у румунському Бухаресті. Вона розпочалася учора за ініціативи України і відбувається у межах міжнародної Кримської платформи. Бере участь від України у цій конференції наші дипломати, представники Міністерства закордонних справ. Зараз ми налагоджуємо зв'язок із першою заступницею міністра закордонних справ України Еміне Джапаровою, аби дізнатися, про що там йдеться. Сьогодні, зокрема, одне із питань, яке обговорюється, це яке майбутнє регіональної безпеки в регіоні Чорного та Азовського морів. Морів замінованих, морів, які зараз є небезпечними для судноплавства через те, що Росія виводить свої військові кораблі, блокує прохід нормальний для торгівельних суден. І ми з вами все це прекрасно бачили у тому, як працює зернова угода, як Росія регулярно намагається її загальмувати, перевіряючи кораблі із зерном надзвичайно довго, довше, ніж це могли б зробити без Росії представники ООН і Туреччини. Але тим не менше, цей процес відбувається, і зараз мені підказують, що пані Еміне вже з нами на зв'язку. Еміне, вітаю вас. Доброго дня, шановна студіо. Дякую, що ви до нас долучилися. Я тут розлого нашим глядачам саме розповідала, що таке перша Чорноморська безпекова конференція, а ви нам із середини розкажіть, які задачі Україна перед собою ставила, організовуючи цю подію. Тут маю зазначити, що атмосфера неймовірна. Всі країни, які приїхали, це більше 50 представників різних країн, які і є з одного боку частиною Кримської платформи, деякі, які не є частиною, але той рівень підтримки, який висловлюється тут на полях Чорноморської безпекової конференції, неймовірний. Ми завершили першу панель. До того був вступ, коли фактично 4 міністри, міністри оборони, закордонних справ двох країн, Румунії і України, мали свої виступи. На жаль, пан Дмитро Кулеба не зміг приїхати через об'єктивні обставини військові, в першу чергу. Але перша панель, яку ми дискутували разом з різними країнами, була присвячена урокам, які ми маємо вивчити, і висновкам, які ми маємо зробити з 2014 року, в першу чергу, зі спроби анексії Російської Федерації Криму, тому що, в принципі, лейтмотив, що коли зло не зупинено і не зупиняється, воно завжди стає більшим, і ми це засвідчили 24 лютого минулого року. Що важливо? Знаєте, оскільки це перший установчий захід в рамках Чорноморської безпекової конференції, це ми маємо констатувати, що фактично архітектура Кримської платформи, вона завершена. Це і рівень лідерів, рівень урядів, парламентський рівень. Ви знаєте, що ми в жовтні 22-го року мали саміт в Загребі. Це експертний рівень, який теж оформився і постійно має різного роду заходи. І Чорноморська безпекова конференція як висновок і як задача, яка має бути постійною платформою для того, щоб ми перше обговорювали виклики тактичні, виклики безпекові, а їх в нас дуже багато в Чорному морі, а Азов взагалі було перетворено фактично в внутрішнє озеро Російської Федерації. Друге, для того, щоб ми мали візію, і ми про це кажемо, що країни НАТО, країни ЄС, вагомі гравці не мають чіткого бачення, не мали його з 2014 року. І це наслідок, в принципі, ворожих агресивних дій Російської Федерації і час виправляти ці помилки. І наш заклик спільно напрацювати це стратегічне бачення. Друге, регіональна співпраця. Не тільки чорноморських країн. Ми наразі думаємо над модальністю такої співпраці. Ясно, що за умов війни вона може мати обмежений характер, але ми вважаємо, що має бути постійна присутність натівських країн в Чорному морі, в басейні Чорного моря. Це може бути патруль спільний, це може бути розмінування як спільна задача вод Чорного моря. І, скажімо, різні аналітичні матеріали, над якими ми можемо працювати вже на експертному рівні. Тобто, загалом, візія і конкретні дії – це дві конкретні задачі, з якими приїхала сюди я, з якими українська дипломатія просуває, які дуже підтримуються нашими румунськими колегами. Пані Міне, а от як ідеї України сприймають ті ж країни-члени НАТО, і Румунія, і Туреччина, які є чорноморськими так країнами, зокрема, щодо патрулювання. Тому що з розмінуванням, як гуманітарною ідеєю, я думаю, що легше може просуватися. А от патрулювання, тому що Росія теж, на жаль, чорноморська держава.
Та дивіться, власне, меседжі, які ми озвучуємо, що агресія Російської Федерації після 2014 року в конкретних кроках була відчутна з 2017 року, коли, наприклад, Російська Федерація почала просто блокувати торгівельні маршрути, коли будь-які іноземні кораблі виходили з українських портів і годинами, а то і кілька діб Російська Федерація під різними приводами тримала ці судна і фактично руйнувала економічні маршрути, зупиняла їх, тому що для бізнесу це не було вигідно стояти в водах Чорного моря сутками і днями. Потім мілітаризація півострова і фактично проекція і використання Криму як своєї агресивної проекції не тільки в басейні Чорного моря, але й в тому числі на Ближньому Сході. Ми це бачимо. Прямі контакти між окупаційною владою Криму з друзями Путіна Сирією і режимом Башара Асада. Оці всі речі – це фактично те, над чим ми говоримо і маємо і кажемо про те, що має бути баланс і патрулювання, і присутність країн НАТО в Чорному морі, яка іноді буває в різних форматах, але ми наполягаємо на тому, що це має бути постійна присутність. Дивіться, от ясно, що на сьогодні, оскільки це перший форум, перша зустріч, ми, може, не отримаємо сьогодні відповіді на наші запитання, але так працює світ, коли ти задаєш тему, ти даєш наратив, ти задаєш бачення, а потім через певний час воно імплементовується, бо ми, мені здається, Україна є чемпіоном сьогодні в світі по просуванню, дуже швидкому, космічному, я би сказала, просуванню задач, які взагалі раніше ніхто не міг собі уявити. Рік тому назад ми не могли собі уявити такий рівень військової підтримки системи Патріот, Абрамки, і всі системи, які ми маємо. Рік тому назад ми не могли собі уявити, що Російську Федерацію ми вичуємо з Ради Європи. Тобто тут логіка проста. Ставимо задачу і намагаємося її просувати. Для того, щоб пройти шлях, треба почати йти. І сьогодні в межах першої Чорноморської безпекової конференції у цьому питанні точно ці кроки були зроблені. Дякую вам дуже за те, що знайшли час до нас долучитися. Імене Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ України, була з нами на зв'язку.